Уже близько тижня в Україні триває карантин. Влада держави ввела його з метою запобігти розповсюдженню смертельної недуги COVID-19. Щодня завдяки засобам масової інформації до українців звертаються лікарі не виходити з дому без нагальної потреби. Та, здається, десятки обмежень та сотні простих прохань впливають на усіх, окрім пенсіонерів. І це попри всім відому інформацію. У зоні найбільшого ризику перебувають саме люди похилого віку. Через коронавірус помирає кожен десятий заражений, якщо йому понад 70 років. Причому 60% померлих – чоловіки, 40% – жінки. Чоловік лежить хворий, чорнобилець, ніхто і оком не моргне. Я мушу принести, а я після інсульту. Та ми вже своє прожили, паніко. Нам вже по барабану. Попри це, чоловік додає, заходи, введені президентом країни, задля безпеки громадян, а серед них, нагадаємо, самоізоляцію підтримує. То підтримує, як? То як профілактик, як кажуть, попити 100 грам горілки і ніяка епідемія вас не зме. От то профілактика. Напевно, так само підтримують обмеження та заборони, спрямовані на недопущення поширення коронавірусу й інші люди похилого віку, які стоять у чергах у банк, пошту, продуктові магазини або ж просто гуляють центром міста, навіть якщо не зовсім добре себе почувають. Боїся, не боїся, та все одно треба їхати, люди добрі. У мене вдома мати хвора, пенсіонерка 85 років, і я з нею живу. Мені треба в аптеку, мені треба туди, мені якось крутитися треба, не то, що страшно, не страшно. Я на хвилинку вийшов і все, йду домів і буду вдома сидіти. А чому без маски, без рукавиць? Чому не дотримуєтесь? Ще треба рукавиці. Ось бачите? Все, я і не чув за таке. А вам не страшно, ви не боїтеся? Боюся. А чому тоді виходить? А я не спілкуюся ні з ким. Ви зі мною спілкуєтеся. А, так ви представили до мене. Я не думаю, що шутки так будуть робити. Є й такі, хто рекомендаціями лікарів нехтує свідомо. Мовляв, на власне здоров'я байдуже. За здоров'я інших, кажуть, відповідальність не несуть. Чому не дотримуєтеся рекомендацій лікарів? Бо я не хочу жити в такій державі. Ну, поки ми з вами спілкуємося, я міг заразити вас 10 разів. Незважаючи на те, що ви маєте цю масочку, якимось чином в перчатках і так далі, тому подібне. От якраз про це я і кажу, ви ж могли мене заразити. Вже тоді не треба було брати інтерв'ю. Серед тих, хто не проти прогулятися містом під час карантину, й ось цей чоловік. Представити себе, на жаль, відмовився. Він розповідає, має хороший імунітет, тому захворіти не боїться. Та ще й дає іншим рекомендації, як потрібно діяти, аби не підхопити коронавірус. Треба випити перекись 15 каплі, починає з двом, значить, теплою водою, натощак, і в обіді теж, перед обідом полчаса, і соду гашену 85 градусною горячою водою, випити на утро, і все, це все. І після цього можна не слухати? Я не, слушайте, понимаете, от було тут свинний вірус такий, птичий вірус, я ніколи не одягав нічого, і все нормально. Значить, треба питатися добре, треба дуже фруктів їсти много, значить, вітамінів набрати, щоб був імунітет, і все. Напевно, кожному з нас потрібно усвідомити, коронавірус – це не фільм жахів, не жарт до 1 квітня. Це реальність, в якій ми опинилися. Це загроза нашому життю та здоров'ю. Зараз не той випадок, коли потрібно перекладати відповідальність на інших людей та тих самих чиновників. Відповідальність за себе та тих, хто нас оточує, ми несемо самостійно. І наша відповідальність полягає в самоізоляції, незважаючи на те, здорові ми чи хворі. Та якщо виникла необхідність вийти на вулицю, наша відповідальність полягає в медичних рукавицях та масці. Давайте будемо свідомими, давайте не будемо повторяти сумнозвісний досвід Італії та багатьох інших країн.